Не було такого, не було такого села, щоб не було повстанців з того села. Ну хіба що вони вже там потім групувалися, було села і десяток, і більше, а було села, що 2-3, то вони вже гуртувалися. От. Бо, до речі, в ті сотні, що цього. Що загинули на тому, на Сибілі, то там з Єворова було, до речі, от бувшого голови сільської ради з Верхнього, Горбія, Уйко був там, і мати його, як пішла, бо заставляли, їх розстелили всіх так от під той. Під паркани заставляли пізнавати і придивлялися, хто як зреагує. Як вже десь там людина схвилювалася, вже ага, то твій знайомий, а бородиш, то вона впізнала була брата. А теж була така випадковість, що знав, що села то був Гарад Микола такий. Він, до речі, спас тут наше село. Коли німці відступали, то йшли німці, відступали, а прикривали їх мадяри. І от коли німці пішли далі, а мадяри заперевали німці далі, спочатку німці стояли у нас коло мого батька. Ну, я не можу сказати, що то якісь були, бо кажуть, фашисти. Ну, німці то німці, нормальні люди. Вони нас вчили на руках ходити, на плечах носити, нам було по 6-7 років. Ну, люди як люди. А вже мадяри, до речі, от вони тепер крутять нам всякі ті дурниці. Бо мадяри – то є кровні брати москалів. Бо вони угри. То є там ті племена угрофінські, а вони вирвалися з них, прийшли сюди на Дунай, наших слов'ян подавили і зробили свою державу Угорщина. То вони, як німці, пішли, а за перевалом поляки, ті мадяри, і туди ходили. І все, яйка, мамка, яйка, грабили. Німці ніколи не за чим не йшли. А то ти все голодні були, все їм давай та давай. От. І такий був Микола Гарад. Він був у Німеччині, потім я вже прийшов, як німці тут. Він організував ОУН. От. І як мали палити, палили села там. Ті Плав'ї спалили були, ще якесь село на тій стороні. А тут ота сотня була Ястреба. І там був у мадярському війську, бо то було належало до мадярів Закарпаття. От. Був Словак, і він тут приходив до наших. Він туди був з тих сил від Великого Березна. І він приходив, з нашими людьми говорив, і вже знав, що мадяри, який план. І прийшов і каже, слухайте, мадяри хочуть ваше село спалити. От. І то сказали тому Миколі Гарату. Він, значить, поїхав в Либухорю до сотника, до Ястреба. Вони прийшли, засіли тут за перевали, як ті почали йти, а ті відта з кулеметів. І як погатили, то щось два рази так. Відступили і знову. А потім той сотенний, чи хто там, каже, відступаємо. І вони відступили сюди ботівці, а ті вже почали там з гармат бити. Але село не пошкодили. Але він вже, бо то, ну не пошкодили, так попадало, що то там ліс і той. І ось той Микола Гарад. Гарад писали, їх було чотирьох у Яворові вони були на постою. І той Вуйко цього. А він ще, забув, як він ще писав, на М, не Горбій, бо то мама вже по чоловіку була Горбій. То він, значить, вони там трьох були, а Рад той пішов на той, на продукти в село, в Єврові. Там самим асфальтом крайна хата. І теж якось так по-дурному сталося. Я рік не пам'ятаю, тут у книжці є. Що він як ішов, а ті питають, гасло мало бути, ну та псевдо. А він заговорив по-російськи, а тут працював. Потім було
строго-настрого усюди заборонено по-російськи говорити, відгукуватися по-російськи. Тому що, ну, от. Його десь там захоронили, так, так нема кому його знайти. А ще було тут, брат був і сестра, вони писали ще Середич. То теж стояли тут над Яворовим, за тої відбитої сторони, у Хомівці, там їх було, її чоловік з Яворова був, вона Середич Єва, а чоловік теж вже позабував, бо комп'ютер збої дає. І теж якось вислідили їх, і той. І зробили облаву, до чого я веду, що їх було четверо, і всі загинули. Бо вона прикривала, вона наклала стільки москалів, а їм дали відступ. Що, ну, щоб вона прикривала, вони відступали, трьох їх. Є чоловік і ще два, вони оба з Єворова, а вона з Нижньої Ботівки. Але вони вже були оточені, москалів багато там пішло. Ну, НКВД та були наші перевертні, всякі були. То вона їх наклала, так була, ну, сама загинула, і чоловік загинув, ну, то її вночі... Її привезли, були в село і похоронені в Ботівці на цвинтарі. А москалів стадалися возити днем, та нічу звозили той, на фірах згори, і в селі на машину, повну машину трупів московських. От так, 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 така боротьба йшла. І тепер там... Вони ще пам'ятають москалі, що от бандерівці і все, то їх болить. Бо і наші ж хлопці йшли під червоно-чорними прапорами, і тепер і там так воюють під червоно-чорними. А то є організація українських націоналістів, прапор, бо державний синьо-жовтий, а то той. Ну, багато можна говорити, легше відповідати на запитання. Як розказувати. Я вже, ага, я що хотів розказати, за чим я шкодую? Ну, не можу. От. Як я шкодую, хоч я вже, так сказати, ряд з дотоптою, скоро вже в зашвіти йти. Але все одно є син, є внуки, є й родичі, та може би хтось теж погордився, що наш сродник десь щось робив, не хіба так. То як були Занківчанські вечори, то ми той, я все там був, хто не був, і от якраз був того космонавта Каденюк, а я в той час був помічником депутата у генерала, генерал-лейтенанта внутрішніх військ, ну, поліції, міліції Івана Біласа. Ну, то вони там дружили в Києві, а Білас сам був... І з того, він молодий, ще жиє з 53-го року. Він був сам із того, з Мостиського району Білас. Ну, а я в його помічник, то вже так, він ніколи якось інакше. А друже Миколою ще у нього інакше не було, бо він теж націоналіст. А я в Конгресі українських націоналістів. Та я заходжу, вони стоять так, та й на ступеньки, та й на гальорку, як іти. Він мені каже, пане Миколо, вставайте. Сфотографуйтеся з нами. У мене скромність така. Я не любив, ви подивіться мої фотографії десь, як є так, десь в приші чи де. То я все любив ззаду. Ну, щось, ну не любив пертися. Щось краще зробити першим. Я не любив. І я за тим шкодую. Така особистість. Генерал один і генерал другий. Той космонавт, а той генерал міліції, внутрішніх військ. І я не сфотографувався. А і другий таке. Значить, як убили Шухевича на Білогорщині в 50-му році, то його місце зайняв Василь Кук сам з Красного. Тут там, де розвилка йде на Броди і на Золочу, з того села. То він генерал Хорунжий, теж був Василь Кук. Він командував до 54-го, 4 роки командував УПА. Ну там якось сидів, як ми то не проговорювали дуже. Але він теж у нас у Конгресі був. І коли ми приїжджали з Гевричем, з Ярославом, з нашим доктором, ну він у нас був головою Товариства української мови, потім Конгресу українських націоналістів. От. І ми все приїжджали, коли приїжджали у Київ,
Ну, то й він там завжди казав, той Василь Кук. О, моя турка приїхала, ну і то, бо він трошки знав ті краї. І завжди так. Щоб ти ж колись сказати, давайте я з вами спитаю. Ну, шкода же, генерал УПА. Ну, що ж, теж шкодує за. Ну, вже все, потяг пішов, вже не вернеш. От. Бо і так думається, а кому то буде, то же, що то. Ну, син тут не буде. Він приїхав з Харкова тепер, як біженець. Теща слаба, має там квартиру двокімнатну, працює приватно син, меблі більшість. Ну, таке десь сантехніку, щось, холодильник, мені туди щось вже пробував. От. Теща слаба, 80 років, має, мала інсульт, вона би тут не доїхала. А з іншими родичі живуть поблизу Харкова, і туди він вивіз жінку з тещу, а сам з малим, з 13 років хлопчику Андрійку, приїхав у Львів. А дочка старша, Женя, вже 7-8 років у Варшаві. Там вже бізнес, українсько-польський бізнес, щось там. Вона вже там, сказати, коріння пустила, бо вже квартиру вже, може, й виплатила. От. І чоловіка має з Вінниці. Вона тут зустріла малого, забрала, син приїхав сюди, а вона забрала, і так сім'я теж розлетілася. Ну, там, де малий, 5 учнів є в школі, 5 українська мова навчання з України. І головне, що вчителька з його школи попала. Теж учителька, так що вже отак вони живуть. А? Життя, не дарма кажуть, життя перейти не життя прожити не поле перейти. Ну, я не знаю, мені здається, мені вже зараз стає скучно, бо писати дуже лінуюся. А щось таке робити вже теж лінуюся. Уже в прямому значенні того слова, що вже. Ну, а не що вже такого-то? Нормально, щоб мож зрозуміти, що чоловік сказав. А я ще не дуже картово говорю. То той, ну, то може і так, але я готую книжку тепер. Про що? Про москалів. Mm-hmm. Хто вони такі? Книжка має бути так цікава, я даю таке, так як вступ, історичну довідку. Щоб вони путали слов'ян з москалями, бо москалі то не слов'яни. То я ще раз кажу, урофіно, монголо-татарські племена. От, до речі, Путін, він із фінського племені вепси. Таке плем'я було вепси. Бо то, там були пустирі, ліси, болота, і то жило там десь по 15, по 20, по 30 сімей максимум. І то по-різному вони називалися, одні другі грабили, вбивали, вони такі залишилися. Одні з другими одружувалися, і то мішанина така, мішанина до толку не дає. Одним словом, то є метіса, а метіси, вони є, родяться ідіоти, німі, сліпі, глухі, безтолкові. От. А то книжка має бути так, що вони про себе говорять, і що про них чужинці говорять? Що хто хоче мати з ними справу, щоб знав, хоче мати справу чи не хоче. Щоб знав, хто вони такі. Ну, хто про них, ну, і чужинці, але ж вони про себе позитивно в лапках. Досить, має бути цікаво. Коротко історію, де є нашого священника, щоб шинцю похоронений із Зубрицького, із того. Отой трьохтомник темно-зелений. Темно горі. Ой, та, Зубрицький. Ні, та то я не той. А він родився на Турківщині. У таких роках уже спілкування з молодими якось. Вони мають свою компанію. І то так людина вже як десь навіть 70, а вже за 80, то та як бусок поспачив. Усі відлетіли, а ти один ходиш. От. З ними навіть важко й говорити, взагалі з молодими.
Ну, так, я їм усім даю зауваження, молю, прошу. Послухай одно. Послухай, а потім говори, протестуй, заперечуй чи підтримуй. Як зберуться, а ще як трошки вип'ють, то взагалі. От. Один другого не чує, всі говорять, як гуси. Добре. Але для підкріплення треба, щоб бути українцем, хоч раз, Кобзар, прочитати від до. Від і до. От. Але є тут хлопчина, я й не знав, померла його баба, та й ми якось так ішли, що розговорилися за москалів. Я не знаю, в який клас ходить, може в шостий, в сьомий. Він знає трошки московської історії, він вже дійшов, не, бо всі наші починають з Богдана Хмельницького, що одна з москалі від Богдана Хмельницького. А він вже знає і про Довгорукого, і про Боголюбського, як він Київ, Андрій Боголюбський. Він вже знає, я от хочу його. Відки він то знає, мені цікаво, бо то ми просто йшли з церкви, то він мені так з ним розговорився. Є дитина, я впевнений на 100%, що викладач історії, історик, того не знає, що той хлопець знає. Є такі. Ну, а хто в Бітлі історію вивчає? Ну, викладач історії, хто в Бітлі? Я й не знаю. Був священника син Булилю Василь, але він десь по нафтових їздив, то тепер навіть не знаю, хто. От. Хто викладає. Але він теж тим не цікавиться. Бо ще, як був малий, то я кажу йому, теж Василь, отче Василю, хай ваш Василь приходить до мене, як мішки, я йому дав. Добре, ви ж Васильку приходи. Добре. Поступив, де поступив? На історичний. О, то тим більше, нехай приходить, є книжки по історії. Добре. І так добре, і тепер, і він, я впевнений, що він то не знає, що той хлопчина, що має 13 років. От. Я мав от Грушевського у Світомі. Мене вкрали. У мене вкрали коло сотні книжок з тої полиці. А чого? Бо чого? Бо вкрали. А хто? А у мене був син, він вчився в інтернаті, хата не держався, але файний, читав, що він книжок перечитав і ні одну, ні той. А то був такий злодійчук, а його підказали, що мода була на історичну літературу у 90-х роках. То був якраз 94-й рік. От. Він тут знав, чому я бляху вбив, то не було вбито. Mm-hmm. От. Він якраз знав ті ходи-виходи, він тепер десь на Дніпропетровщині чи де жінку має з Молдавії. От. І він то ту знав, де що є, ну, вже трохи грамотний був, вже може 9 класів кінчив, може 10. Та він тут вночі йшла та бейжа, було кіно, от. І хлопці йдуть, телевізорів так ще й не було, йдуть з телевізора, дивляться, тут щось світить. Каже, то не Остап, що не мій син, бо він би свою включив світло, а то так. І зачекали коло воріт, він дві торби. Такі, може, по 15, по 20 книжок, бо залежить яка книжка. От. І його стой, а він то кинув і погнав. Ну, та й кинув, та й погнав. Та й ту на другий день мені вже то сказали розбиратися. А ту робив їм той, побілку був. І то було закрито клійомкою. Отого ще не було тут книжок, були в коморі. От. Я не подивився. Ну, чи згідний, що нічого, то міліція прийшла, згідний, ти підписався, що нічого не сталося. А потім відкриваю, йой, то тут половина книжок у мене нема. Ну, але ті сумки залишили чи ні? Бо то я власне, що я чому підписав, думаю, він не взяв нічого. А то він вже, а він вже не перший раз. А він вже не перший раз. Я собі думаю, бо то є, ну ти що буду ривок піднімати. І так Грушевсько, що? Я багато користуюся і пишу. От російський, варто прочитати. Він пише, хто то ти,
Соловйов, Сергій Соловйов. То. Хоч то москаль, але він пише трошки правду. Не все, звичайно, має шовіністичні нахили. Я підписував 18 книг, але всі вже прийшла та перебудова, що ж його вже нам не давали, то вже от 88, вже 89, вже перестали. А так буває, і чомусь так я завжди жив. Та як тому я й згадав того. Забуваємо. Том згадав був, що сам у себе гроші крав. Mm-hmm. Що навіть йшов у їдальню, то цього не купив, що намірен, бо книжку купив, вже нема за що. А робив їм помічником у депутатів і в Павлюка, що він їздив туди. І на сколі на прийом. То він їздив через Стрий, там ночував у Стрию у кімнаті відпочинку, потім туди. І було так, що нараз десь якоїсь води, десь щось, я не дуже купляв. Ну повірте, і от останні роки, вже й пенсію маю, вже було 3, потім 4 з лишнім, потім 6, вже 7 є. Такі як Геврич був трошки, небагато. Потім один земляк то дав 1000 вже на ті таблиці. Але мене таблиці коштують, то я ж кажу, ті таблиці то по мінімальні, то але басаністки. То теж дерев'яники, але вже шкіра, а знизу той. От. А то нас називали ходаки, а так постови. Угу. О, і на мале було таке. А то човник ткацький.